У Дніпрі тривають репетиції бузкового балу. Бійці АТО разом з волонтерами об'єдналися у танцювальні пари. Взимку у місті вже відбувся різдвяний бал, та усі учасники забажали повторити це дійство знову. Ребята були всі в восторгі, танцювальна команда не хотіла розставатися, тобто вони просили продовження проєкту, і ми знайшли підтримку в обладміністрації, тому весінній бал буде. Програма майбутнього балу буде трохи відрізнятися від попереднього, зазначають організатори. Почали ми тренування, учимо вальс, медленний вальс і ча-ча-ча. Тобто така как бы, тематика у нас вже буде більш весіння, більш радісна. Якщо рождественський бал – це були класичні танці, вальси, полонез, то зараз ми учимо нове. Усі репетиції проходять під керівництвом професійного хореографа. Ірина Лещенко каже, що особливість тренування полягає в тому, щоб нові учасники знайшли себе в бальних танцях, а старі мали змогу розвиватися в цьому напрямку далі. Особливості медленного вальса в тому, що цей танець дуже медленний, його потрібно заповнити всю музику роботою коліній і стоп, щоб це все виглядало плавно, медленно. А особливості танця ча-ча-ча в тому, що він дуже швидкий і в ньому дуже багато мелких движень, де танцор має все це успіти. Ми постараємося це все відобразити в наших двох танцях. Я думаю, що у нас все вийде. Репетиції проходять двічі на тиждень. Новачки та ті, хто пропустив тренування, можуть надолужити згаяне на додаткових заняттях. Володимир та Анжеліка Аршавські свій хореографічний старт зробили на різдвяному балу. Нова танцювальна програма їх порадувала. Анжеліці до душі припав вальс. А от Володимир, як справжній чоловік, готовий танцювати будь-що. По-перше, це затягує. Поэтому раз уже начали, остановиться уже тяжело. Ну и во-вторых, это красиво, это хорошо, это поддерживает форму, поэтому и как реабилитация неплохо действует. Нам просто нравится. Ну и возможность появилась выучить два новых танца. Это медленный вальс и ча-ча-ча. На прошлом балу мы их не танцевали. Для волонтера Антоніни Куманьової бузковий бал буде першим. На різдвяний бал вона не потрапила, була лише як гість. Та тепер, каже, можливості станцювати не втратить. Я в молодості просто танцювала і вальс, і ча-ча-ча, і джайв, і рок-н-рол. А тепер захотілося просто повторити і пообщатися зі своїми, побути серед своїх, кругу своїх. Кружляти на весняному балу планують пари з усієї області. Самостійно розпочали репетиції хлопці та дівчата із Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського. Наприкінці квітня це буде яскрава подія, запевняють організатори. Головним оздобленням балу буде бузок. Він може стати прикрасою зачіски чи вбрання. Весняний бал відбудеться 29 квітня, тому у бажаючих прийняти участь ще є час на реєстрацію та тренування. Об'єктив, 27 канал. Плавальний басейн Слов'янська приймав учасників спартакіади Донецької області для дітей з вадами. Ці змагання традиційні, проходять вони щорічно і збирають дітей з вадами зору, слуху, опорно-рухового апарату з різних міст області. В цьому році це Слов'янськ, Краматорськ, Соледар, Миколаївка і Маріуполь. Загалом 45 дітей. Спартакиада проводится уже 25 лет, то есть это не только начало. С этой спартакиады вышли такие дети, как Смирнов, герой Украины, Мащенко, Клиперт, Соцкая Ирина. То есть все наши пловцы, Калина, уроженец города Славянска, они все вышли с этой спартакиады. Это первый этап, когда дети заходят в бассейн и начинают сначала с реабілітації, потім досягають определенних успіхів. Слов'янськ на чемпіонаті представляли вихованці школи для сліпих і слабозорих дітей. Їх тренує Денис Валігура під наставництвом Андрія і Світлани Казначеєвих. Воспитуємо ми діток з органічними способностями. Тобто це діти, лишені зрення, частично, тотально, опорно-двигательним апаратом. Наші дітки – це не тільки із Слов'янська, але й з ближайших городів Слов'янська, тобто з усієї Донецької області приїжджають.
Вихованці школи мають на кого рівнятися, адже в школі навчалися славетні паралімпійці Віктор Смірнов, Олександр Майченко та інші спортсмени. Були тут перші соревнования, проплив за 2.19. Нравится сюда ходить. Мне дали грамоту тогда, когда я первый раз на соревнованиях плавал. Выигрывал чемпионат Украины, там на кубке уже участвовал Украина. Ну, есть результаты. За словами директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи, зараз ці змагання не такі масштабні. Раніше на них збиралися спортсмени не лише Донецької області, України, а й країн ближнього зарубіжжя. Між тим, для дітей-учасників ці змагання – можливість потренуватися і проявити себе.